історію появи трамвайного депо, парк електротранспорту, вагоноремонтна майстерня – усе це пізнавали для себе учасники екскурсії у депо номер 1. Об 11.30 учасники екскурсії на двох спеціальних трамваях стартували від депо номер 1. Артем Боровик – учасник екскурсії, присвячений 105-річчю Миколаївського електричного трамваю. Хлопець цікавиться цим видом транспорту з 5 років. Вдома має 15 колекційних та 15 іграшкових трамваїв. Розповідає про улюблені типи трамваїв – Татра Т3 та КТМ-5. КТМ-5 – максимальна скорість, як вже одному бачив, 65 км, а у Татри максимум може бути ще більше, 64-65 максимум. Також КТМ-5 намного довше тормозить, ніж Татра Т3. Цей трамвай дуже різкий, а Татра плавна. Ірина Устінова працює у службі шляхів у Миколаїв Електротрансі. Розповідає, чому вирішила долучитись до екскурсії. Екскурсії цікаві тим, що, по-перше, їдеш зі сторони, ніби як дивишся на свою роботу, ну і дізнаєшся історію. Я за освітою педагог. Напевно, то було не моє. Мені сподобалась ця більш технічна частина. Хоча, в принципі, в основі самоучки. Я прийшла, мені пояснили, як повинно бути, і ось тут дивись і спостерігай. Тобто технічна частина мені більше сподобалась зараз, в моєму віці. Степан Заверзаєв – один з організаторів екскурсії. Влаштовує їх 10 років. Чоловік розповідає про перший трамвай, який почав курсувати у Миколаєві. 21 декабря 1914 по старому стилю, 3 января 1915 по новому стилю запустили движення. Перший маршрут зв'язував вокзал железнодорожний. Старый или грузовой, кому как нравится, с горбольницей на Валдамбе. Организатор рассказывает про ставление людей до электрического трамвая. Хтось пішов, хтось прийшов, що стосується пасажирів. Що стосується любителів, багато зникли вже з виду, так, щоб активно займалися. Стан намагається робити трошки краще, але все одно техніка якби стара, вимагає повного оновлення. Старі трамваї будуть обладнані опаленням, які були вирізані ще в 90-ті роки і здано невідомо куди. Теж будуть оновлюватися салони, тобто будемо намагатися підтримувати те, що є поки на плаву, і очікувати кращого. Наталія Білоусова – начальниця депо номер 1 комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Розповідає, скільки трамваїв на сьогоднішній день є в наявності на підприємстві. У парку 47 ходових вагонів, з яких 42 вагони ми випускаємо на лінію. Інші вагони знаходяться в ремонті, в резерві. Трамваї від депо рухалися за маршрутом через вулиці Декабристів, Потьомкінську, проїжджаючи яхт-клуб, 3-ю воєнну, 6-ту Слобідську з поверненням у депо номер 1. Олександр Гресь, Василь Фіймон. Новини на Суспільному. Миколаїв.